Доброго вечора, шановні друзі! Слава Ісусу Христу! В таких домашніх умовах рішив сьогодні записати це відео, тому що ті публікації, які сьогодні є у Фейсбуці і в інших місцях стосовно святкування великого свята Воскресіння Господнього Пасхи, не залишають байдужими, і я не можу сидіти і мовчати на все те, що публікують і що говорять. А саме головне, що це підтримують люди. І, напевно, багато із них віруючі. Я хотів би сьогодні акцентувати увагу на публікацію, яку зробив мер Дніпра Борис Філатов. Він, це звернення до священнослужителів, тобто до церкви, яку він опублікував у себе на сторінці в Фейсбуці. Уважаемые священнослужители, все, что власти хотели вам сказать, вам было сказано на встрече в епархии 9 апреля. Я так понял, что некоторые не услышали. Тогда еще раз. Кроме штрафов от полиции и уголовных дел, вы получите весь комплекс мероприятий от городской власти, откатанных на наливайках и пунктах металлоприема. Хотите сидеть без воды и света? С заложенными дверьми и перекопанными дорогами? Мы вам все это обеспечим. Также ждите отмены документов по земле и любых разрешений на реконструкцию. Мы же с вами не ругались все эти годы, правда? Но если вы хотите рисковать здоровьем людей, то тогда не обижайтесь. Я вам честно предупреждаю. И не поможет вам никто, ни мои прекрасные отношения с владыкой Иринеем, ни депутатское лобби, ни сам Господь Бог. Особливо останні слова, так і хочеться відповісти на цю публікацію, ці останні слова, словами царя Давида. «Скрегоче безбожник зубами, але посміється із нього Господь». З одної сторони, така публікація, вона би, можливо, я би на неї не реагував і не акцентував вашу увагу, якщо би понад 16 тисяч людей не прокоментувало її і біля 3 тисяч людей не опублікувало в себе на сторінках у Фейсбуці. Саме головне, що ці коментарі і публікації, вони такого схвального характеру. Наче читаєш протокол зборів трудового колективу або якоїсь партійної організації, де сказано, що релігія – опіум для народу. Не говорячи про ті вислови, які говорять про церкву, про священників і про Христа. Мовчати на такі речі – це то саме, що приймати участь і підтримувати опубліковане. Тому я сьогодні мушу сказати свою позицію і прошу вас підтримати розповсюдження цієї публікації, а також висловлювати свої коментарі і не тільки стосовно цього, про що йде мова. Борис Філатов, на жаль, не поодинокий, який так яро бореться із коронавірусом, але чомусь тільки у храмі, де насправді присутній сам Господь і де насправді не може бути зараження коронавірусом на святій літургії, оскільки цар над царями і володар над володарями, в тому числі і володар над коронавірусом, над будь-якою бацилою сходить на престол. Але з другої сторони, хотів би не для хвальби, але для акцентування уваги сказати, що 27 березня на моїй сторінці було опубліковано статтю «Найбезпечніша маска від коронавірусу». І також до цього часу 19 тисяч людей опублікували в себе цю хорошу інформацію, яка вказує на те, як ми маємо відноситися, люди віруючі, до
до цього визову, до цієї, можна сказати, небезпеки, яка сьогодні існує. Також дуже схвально, і це знов-таки не тому, що це я зробив, а тому, що все-таки є два табори, і інший табір показує, що він так само не спить. Було опубліковано трошки більше, як добу назад, відео 2020/7 СОС «Захистіть святиню і священників, якщо не хочете новітнього підпілля». Дане відео переглянули понад 5 тисяч осіб. Отже, сьогодні бачимо явне розділення людей на два табори. І ми повинні розуміти, що ми маємо сьогодні стати або по праву сторону, або по ліву. Хотів би з цього приводу процитувати вам слова, які сказані в об'явленні Івана Богослова в 3 главі 17-29 стих. Треба добре вдуматись ці слова. Чому? Тому що вони говорять, що ми не можемо бути і не холодні, і не гарячі. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребуєш нічого, але не знаєш, що ти нужденний і мерзенний, і убогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити у мене золото вогні перечищеного, що збагатитися, і білу одежу, щоб задягнутися, і щоб ганьба наготи твоєї не видно була, а мастю очною намастити свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Переможці сісти я дам моєму на престолі зо мною, як і я переміг був і з отцем своїм сів на престолі його. Хто має вуха, хай чує, що дух промовляє. Отже, от об'явлення Івана Богослова, я процитував один стих, але є ще там сказано, де говориться про те, чи ти холодний, чи гарячий, а тут говориться про те, що ми дуже часто думаємо, що ми щось вартуємо, і що ми такі дуже правильні, а насправді голі і босі. І фактично не те, що не віруючі, а гірше поступаємо, як ті, які не знають Господа. Таке враження, що сьогодні люди повісили таку табличку, що от це Господь може, а це Він не може. Я ніде не знаходив такої прийомної ні в храмі, а тим більше на небесному престолі, де написано «Бог» і список «Те, що Він може». Навпаки, скрізь і всюди говориться про те, що у Господа нічого немає неможливого. Коли Ісус говорить про людей, які багаті, і каже «Краще, легше пройти верблюду через вушко у голці, ніж багатому спастися». Його ж питають, а тоді хто спасеться? Те, що неможливо у людей, можливо у Бога. Отже, ми сьогодні повинні розуміти, що Господь, мій Господь, якому я вірю і довіряю, може все. Мій Бог – це є правда, це є сила, і Він не вимірюється якимись можливостями, які Він тут може, а тут не може. Він на престолі, і престол Його вічний. Просто нам треба довіритись. Ми, християни, боїмося недугів, забувши, що нас охороняє Всевишній. Чи може хтось має сумніви в Його могутності? Як я вже сказав, неможливо ставити Бога в рамки.
Чому? Тому що він, його небеса не вміщають. Небеса слави його такі великі, що не вміщають ту славу. І сам говорить: престол мій небеса, підніжжя ніг моїх земля. Що ви можете мені дати? Отже, пам'ятаємо ці слова. Крім цього, я би хотів сказати, що ми живемо в тілі всемогутнього, прикриті Богом Всевишнім. Я скажу про Господа, і Він є моїм сховищем, моєю фортецею, моїм Богом, на Нього я покладаюся. Він закриє тебе під своїми крилами, і під крилами Його ти знайдеш притулок. Ти не будеш боятися темряви нічної, ані стріли, яка летить вдень, ані чуми, яка вночі підкрадається, ані зарази, яка знищує ополудень. Хоч тисячу упаде біля тебе, хоча 10 тисяч умиратимуть навколо тебе, але зло до тебе не доторкнеться. Ти тільки очима своїми бачиш покарання нечестивих. Це слова із 50-го псалма, із 90-го псалма, і варто нам добре пам'ятати. І варто сьогодні зайняти цю позицію, чи ми з Господом, чи ми сьогодні боїмося коронавірусу. У мене такий був пост, в якому написано: якщо ти з Господом, то чому? Що ти боїшся? А якщо ти без Нього, то на що ти надієшся? Тому я би дуже хотів, щоб ми сьогодні пам'ятали ці слова. І ще крім того, що ми не спали. Подібно, як спали учні перед страстями Ісуса Христа. Тому що під покровом ночі, а ми сьогодні знаходимося саме в таку ніч духовну, відбуваються страшні речі. Я хотів би акцентувати увагу вашу, що 9 квітня до Верховної Ради внесено законопроект номер 3316 від депутатки «Слуги народу» щодо покарань, пов'язаних із публічним осудженням так званих гендерної ідентичності та сексуальної орієнтації. Я би хотів сказати, що єпископ Віталій Кравицький, голова комісії з питань відносин між церквою і державою при єпископаті Римо-католицької церкви, сказав такі досить хороші слова, які варто пам'ятати нам, а також хай би задумалися депутати. Гидко, що депутати, користуючись самоізоляцією громадян, проштовхують такі законопроекти замовні. Так, гидко. А ще страшніше і небезпечно, що ми в цей час спимо. Читаємо, навіть не знаю, що сказати, сміття. Робимо перепублікації того всього. Знаєте, є такий святий Ігнатій Бриченінов, який був одним із найкращих студентів технічного вузу. Стипендію йому як студенту платила сама імператриця. Брат імператора Російської імперії йому гарантував дуже велике місце при дворі, але він реально плакав над тим, що те, що він учить сьогодні у вищому учбовому закладі, йому не пригодиться до вічності. Можете уявити, наскільки це була велика людина навіть студентського віку, який уже розумів, що те, що він учить, йому у вічності не пригодиться. Ми дуже часто сьогодні тратимо час на непотрібні речі, не розуміючи того, що то все є марево-міраж. І воно нам абсолютно не потрібно, і ми його не візьмемо з собою. Я би хотів, щоб ми тверезилися. Я би хотів, щоб ми розуміли, що сьогодні настільки важливий період, і на нас не тільки дивляться спецслужби, а, до речі, вони дивляться,
Між іншим, вчора була хороша публікація Сергія Гули, адвоката, який каже, що Служба безпеки України без перестанку моніторить соціальні мережі і дивиться, яка реакція людей на коронавірус, на дії чи бездіяльність влади, а також які пости пишуть. Ну, те, що вони це роблять, це ганьба для Служби безпеки України. І я підтримую в цьому плані Сергія Гулу, тому що Служба безпеки України мала би займатися іншим. Але це доказує лишній раз, що сьогодні немає мітингів, сьогодні немає якихось публічних зібрань, тому наш мітинг і наша позиція може бути висказана тут, в Фейсбуці, в інших місцях, та навіть смс-кою один одному чи в певних групах, в WhatsApp, Telegram, Viber тощо. Отже, більше того, хочу сказати, що енергетично слово має велику силу. Написане слово має ще більшу силу, оскільки в кожний раз, коли ми щось пишемо, ми вкладаємо туди, кожний запис має свою енергію. І ця енергія, як я вже говорив, вона акумулюється або в добру сторону, або в злу. Якщо ми сьогодні з вами зрозуміємо, що це час не тільки страху, відчаю, а й час проповідування Євангелії, а хотів би наперед забігти, бо тому що я планую зняти таке відео і поговорити на тему тої спекуляції, що більшість говорить, що сьогодні вже кінець світу надходить. Ні, не кінець світу. Надходить прихід Антихриста, і він дуже близько. Но це не кінець світу. І не прошу не, як то кажуть, не путати котлети з мухами. Треба відділяти їх. Це не кінець світу. Світ ще буде існувати дуже довго. І про це сказано в Откровенні Івана Богослова. І буде перше воскресіння, потім буде друге воскресіння. Блаженні ті, хто будуть мати участь у першому воскресінні. Тому спекуляції на цю тему є, але ми про це поговоримо інший раз. Ми сьогодні повинні пам'ятати, що хто сьогодні чує це моє звернення. Будь ласка, не сидіть осторонь, не мийте руки, як обмив Пилат. Так, вони мають сьогодні владу, і, на жаль, ця влада показує зовсім не те, що вона мала би робити. Але згадайте, що саме ви її вибирали. Я чому кажу ви? Тому що я не голосував ні за президента, ні за слуг народу. Я взагалі в президентських виборах приймав участь і голосував за Кармазіна, а був на виборах до Верховної Ради, був відряджений. Тому хоч це радує, знаєте, що не приймав участь і не помилився, так як помилилося 73% людей в Україні, вибираючи таку владу. Більше того, ми дуже часто вибирали тих, хто щось обіцяє, або хто давав нам гречку, гроші по 200 гривень, забуваючи про те, що ми мали дивитися на те, з якого це поля ягода. Чи пекельного, чи небесного. Сьогодні ми маємо так само розуміти, що ми маємо самі задекларувати перед Господом, хай буде навіть перед тою службою безпеки, перед світом і перед самим собою, кому ми належимо. Хто наш хазяїн? Хто наш цар? Слуга народу чи цар над царями. Той, хто очікує вічне пекло його, чи той, хто сьогодні нам каже, прийдіть до мене всі обтяжені, і я облегшу вам, ярмо моє легке і тягар мій любий. Сьогодні, як каже Мати Божа, ми повинні розп'ятого Христа любити більше, ніж коли би то не було. Тільки для цього зіпсованого людства Мати Божа говорить,
Є єдиний порятунок, єдине лікарство – це милосердя мого сина, який за вас пішов і розрахувався за всі борги. На каналі в Ютубі я записав «Мати Божа говорить про кінцеві часи» і відкриває книгу Агнця. На жаль, мало хто подивився це відео, я його спеціально записав так, щоб центральною фігурою був не я, а записано на фоні календаря і на фоні скульптури Фатімської Матері Божої, щоб ви розуміли, що це вона є центральною фігурою, тобто Небесна Цариця, яка і сьогодні старається донести до нас своє послання, своє слово. А то реально там її послання. І вона там говорить, що вона молиться за людей кровавими сльозами і просить молота, щоб не ударив по кувалді. Тому я хотів би закінчити сьогодні розмову молитвою, яку варто знати. Я її спеціально опублікую в кінці відео і в своєму, на своїй сторінці в Фейсбуці, про те, що ми визнаємо Господа Ісуса Христа своїм царем. Мій Небесний Отче, приймаю повноту Твоєї вічної і безумовної любові. Ти любиш мене таким, яким я є. Господи Ісусе, в цій хвилині дуже потребую Тебе, визнаю, що я є грішний, і не знав Ти спастися власними силами. Дякую Тобі, що Ти зайняв моє місце на хресті і, обмивши мене Твоєю святою кров'ю, пробачив усі мої гріхи. Я зачинив перед Тобою багато ділянок мого існування, але я сьогодні піддаю Тобі, підходжу до Тебе і прошу Тебе прийти у моє життя у новий спосіб і назавжди. Я проголошую Тебе Господом моїм, підчиняю моє царство Твоєму царству і передаю Тобі назавжди усе моє життя. І в знак підтвердження цього я схиляю мою голову, щоб визнати Твою повну владу наді мною. Прошу Тебе, Ісусе, щоб Ти засів на троні мого серця, керуй моїм життям і веди мене до Отця. Ісусе, Ти є мій Господь. Амінь.